Починаємо із державної власності. Можуть Автономна Республіка Крим ось так націоналізувати, забрати 130 санаторів, котрі належать Україні? Виходячи з подій, які розвиваються, можуть. Є досить прецеденти, на жаль, негативні для нашої випадку. Це Косово, Придністров'я, там, де такі випадки траплялися. І націоналізація відбувалася досить форсованими темпами в односторонньому порядку. Фактично, поза правовому полі. Тому що, як ви знаєте, зараз мова йде про приватизацію, націоналізацію державних активів. Що стосується приватної власності, да, тобто дали терміни, невеликі терміни, якнайшвидше. Про приватну власність ми з вами поговоримо трошки згодом. Я пропоную зупинитися на державній. Чи можна це перевести якось у правове поле, ось відтискання українських проблема державних об'єктів? Що зараз немає цього правового поля. І більше зараз юристів говорять про те, що якщо буде сформульовано правове поле в Російської Федерації, то це за цим можна сподіватися подавати якісь, так би мовити, позови, да, до російської сторони. З точки зору, щоб компенсувати збитки, які можуть бути завдані, да, українська. Українська сторона може використати так званий дипломатичний практиці принцип реципросити, це взаємності. От ті заяви, які вже лунали, що ми можемо відповідно націоналізувати вашу власність, яка знаходиться в Україні. Російська. Ну, передусім, це приватна власність, тут інша специфіка є. Тому тут ще такий момент, який треба враховувати, що позиваючись до суб'єкта, ми фактично визнаємо, ну, в даному випадку, не самопроголошену Республіку Крим, ми фактично визнаємо її легітимність. Тому тут теж є юридичні нюанси. Якщо ми подаємо, то фактично, де-факто, ми де-юре визнаємо існування самопроголошення. Тому тут теж є певні обмеження, і яким чином, ну, я думаю, що за умови, хто прийшов до влади в Криму, ілюзії не повинно бути, що ми можемо в короткостроковій перспективі розраховувати на якусь навіть компенсацію, на те, що там оскаржувати. Є інститут міжнародних судів, але поки не чітко не сформульовано це правове поле, де ми можемо знаходити точки якісь порозуміння або апелювати до цієї сторони, націоналізація буде проводитися в односторонньому порядку. На жаль. Всі керівники української держави і всі організації заявили про те, що ніколи не визнають Крим територією Росії, не визнають Крим самостійним, так само заявили всі інституції світові. Шансів немає, загарбають, за вашими словами. А з приватною власністю як з бути? З приватної власності я вже почав з цього, що дали короткий термін для того, щоб перереєструвати. Да? Тобто привести у відповідність з законодавством Російської Федерації. Ви розумієте, ці терміни досить короткі, і тут зараз почне принцип домовленості. Я знаю, вже є сигнали, меседжі, що є об'єкти, на яких уже, так би мовити, ласи шматок, які мають Аксьонов, Константинов, тобто нове керівництво Криму, яке так чи інакше або його шляхом рейдерства буде захоплено, або змушені будуть нові власники стати, поділитися або російською стороною, або українським треба частину віддати пакет, наприклад, контрольний пакет акцій. А деякі підприємства просто можуть бути, ну, в порядку, скажімо так, націоналізовані. Тобто нові керівники накладуть руку на приватну власність і корпорації. Теж, звичайно, правильно? Я кажу, що вже є сигнали з Криму, що є, так би мовити, люди, які зараз вивчають, так би мовити, інвентаризацію цих об'єктів з тим, щоб визначити найбільш ласі шматки, да, тобто зрозуміло, що це відбувається консультація з Російською Федерацією. Тобто тут не може бути якоїсь, так би мовити, якоїсь самодіяльності в цьому плані. Плюс російські інвестори, які також розглядають багато активів, в тому числі державних. Ви знаєте, Чорноморнафтогаз, багато Кримський Титан, Фіолент завод, так само завод суднобудівний, це Море Феодосійське. І багато інших, які становлять значний інтерес і становили раніше з точки зору російських стратегічних інвесторів. Зараз умови, які можна або купити за безцінь, або просто прибрати до своїх рук, домовлячись з політичним керівництвом Кремля. Які дії України в такому разі? Стежити, спостерігати і засуджувати? Ну, знову таки, тут треба зараз визначити чіткий юридичний механізм, яким чином, щоб, як я сказав, не створювати прецеденти визнання, тобто позов буде означати апелювати до Російської Федерації, тобто якщо відбудеться інкорпорація поглинання, да, стане Крим суб'єктом Російської Федерації, то апелювати до російського законодавства, да, апелювати до міжнародних арбітражних судів з точки зору, що ці дії є абсолютно неприйнятними, є досвід, я вже сказав, країн, на жаль, негативний, тому що тоді фактично ті об'єкти, які були націоналізовані, вони фактично не отримали компенсації
ці власники, які позбулися Придністров'я, Косово, інших самопроголошених квазіутвореннях. Тому в цьому випадку треба зараз юридично грамотно вибудувати ті алгоритми, які дасть можливість, навіть, можливо, не в короткостроковій перспективі, а середньостроковій, забезпечити повернення. Тобто ми говоримо про тимчасову окупацію. Україна ніколи не погодиться з тим, що Крим є частиною Російської Федерації. І ми будемо, виходячи з цього, будувати свою юридичну економічну стратегію по відношенню дій до нових власників. Тобто закладати вибухівку в них не варто, оскільки ми все одно повернемося. Звичайно. Тобто тактика спаленої землі – це не той випадок, на який ми розраховуємо. Відповідь росіянам підготували українські громадяни. Українці відмовляються від російських товарів і послуг. Поблизу 4 київських супермаркетів провели акцію «Код війни запам'ятай». Українцям пояснили, як маркують російські продукти, і закликали не віддавати свої гроші на користь сусідської агресії. Це ефективна річ, чи це громадська кампанія, яка іміджева? Ну, це громадська, певно, політична, оскільки ситуація диктує свою мову. Я вам скажу, що перші спроби були, коли на цінниках деякі мережі почали наносити інформацію про країну проходження того чи іншого товару. Деякі мережі підтримали, деякі, так би мовити, поставилися до цього обережно. Потім були заяви декількох асоціацій, які представляють постачальників торгових мереж, які закликали громадян приєднатися до цього бойкоту. Тобто це абсолютно індивідуально. Але з точки зору ситуації, наскільки воно буде ефективно, буде залежати, наскільки масово буде ця акція. Тобто зрозуміло, що громадські активісти мають підтримати. Є певна соціологія, яка говорить про те, що дійсно є підтримка на рівні відповідних також торгових мереж, які розуміють, що це відповідальний для країни момент. Такі навіть кроки можуть показати внутрішню консолідованість української нації, українського суспільства. І це більше політичне. Я не думаю, що зараз економічні якісь ефекти від цього заходу будуть, враховуючи, що для Росії більш економічні санкції, які можуть бути засто жорсткі, по обмеженню там нафти, газу, ембарго, це насправді матиме не більш значний ефект. Ці заходи, вони, скажімо, в комплексі цих заходів, які українська сторона намагається робити, показувати, що ми навіть за цих умов готові пожертвувати певну лояльність наших покупців щодо інших товарів. Тобто ви розумієте, що якщо ви звикли купувати якісний російський товар, то для вам дуже важко відмовитись або перейти. Але тут політична доцільність і, скажімо, вияв такого патріотизму є переважаючим. І тому я вважаю, що з точки зору необхідності такого підсилення громадянського патріотичного настрою суспільства, це потрібна акція. Вона абсолютно заснована на таких волонтерських засадах. Тобто нікого, ніхто не буде змушувати, ніхто в супермаркет не буде бігати, перевіряти, чи ти купив російське. Тобто це вияв... Ну і на державному рівні таких речей теж закликати не можна. Ну я не бачу заклик. Це поки формується знизу, так би мовити, на рівні громадських активістів, на рівні торгових мереж, які підтримують, які... Ну, приклад інший, який, може, не зовсім стосується цього, але бізнес зараз готовий створити український фонд підтримки армії української. Тобто вони говорять, що населення зараз більше дало українській армії, ніж бізнес, 2 мільйони. Вони кажуть, що багато асоціацій готові створити цей фонд і створити прозору структуру, яка буде відслідковувати, кому, скільки. Бізнес готовий. Цього не можна було б сказати рік тому назад. Ідея цікава. Плюс суспільство настільки неелектризоване. Я щовечора, мені різні таксисти розповідають про те, як вони блокують російські товари. Навіть їдемо і радіо, і вони перемикають російські пісні. Уявляєте? Ми почули таку річ про всілякі обмеження до Росії. Ці всілякі економічні обмеження, політичні обмеження до нас не відіб'ються? Вони вже відбуваються. Почнемо з ситуації, яка почала розгортатись, починаючи з липня-серпня минулого року, коли фактично Росія почала вперше масштабно застосовувати торговельні обмеження, починаючи на рівні митниці, починаючи на рівні нетарифних обмежень. Тому цей ефект ми вже відчули за результатами 4-го кварталу 2013 року. Ситуація зараз, вона ще більш загострюється, тому що від заяв про повне розірвання дипломатичних стосунків, це буде означати, що ніяких політично-економічних, зараз заморожується багато інвестиційних проєктів, заморожені фактично, про які домовлялася колишня уряд ще наприкінці минулого року. Так само буде обмеження щодо експорту наших, тому що, ви розумієте, за цих умов багато компаній,
змушені будуть переорієнтувати або диверсифікувати. Вони вже знаходять інші ринки збуту, я знаю, які традиційно, тому що розуміють, що політичний аспект дуже вб'єний по їхньому бізнесу. Тобто той ризик, який треба мінімізувати якомога швидше, тому що ситуація не залагодиться там найближчими днями, а працювати треба, і треба, що часто бізнесу мова йде про виживання елементарно, да, в цих умовах, тому що нестача обігових коштів, проблеми в банківській системі, це зараз бізнес переживає не найкращі, мовно кажучи, часи, розуміючи всі складності, пов'язані з зовнішньою політичною обстановкою, але їм треба зараз шукати, виживати в цих умовах. Тому як позначиться далі, в яких, скажімо, цифрах абсолютних, да, це можна, ну, за результатами минулого року ці цифри там становили декілька мільярдів гривень збитки, да, внаслідок зменшення нашої експортної ніші Російської Федерації. А в цих умовах ці збитки будуть в рази більшими і будуть залежати, наскільки швидко ми зможемо якимось чином цей конфлікт перевести все-таки в дипломатичну. Хоча зараз нібито в дипломатичній площині, але фаза загострення конфлікту йде, і наскільки буде там залежить ескалація, деескалація, буде залежати і розвиток торгівельно-економічних відносин. Але ще ключове, що фактично перезавантаження влади після президентських виборів дасть додатковий аргумент для України говорити про те, все-таки легітимність повна вже досягнення української влади, да? Тому що зараз Російська Федерація апелює, що нелегітимна влада. Тобто, і фактично сценарій зірвати ці вибори президентські, показати всьому світу, що в Україні відбувається там безлад, бардак, що з ним нема з ким домовлятися.